Рятувальники вилучили з річки Тагамлик двох загиблих громадянок. Трагедія сталася у Новосанжарському районі 30 січня. Загиблих доставлено до обласного бюро судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті. Головне управління ДСНС України у Полтавській області звертається до громадян утриматись від виходу на тонкий лід, який утворився на водоймах, і застерегти від цього своїх близьких. До служби порятунку 101 зателефонував чоловік і повідомив про те, що в нього пропала дружина та їх 22-річна донька. Це мешканець села Писарівка Новосанжарського району. Їх будинок знаходиться поблизу річки, і чоловік припустив, що жінка з дитиною могли ще з вечора піти прогулятися замерзлою водоймою і провалилися. Ну, скоріше за все, він так припустив. Працівники поліції разом з рятувальниками оглянули водойму. Вони знайшли велику ополонку і викликали працівників водолазно-рятувального відділення. Ці працівники, в свою чергу, обстежили, буквально за 30 хвилин знайшли тіла двох жінок.